На Чернігівський полігон твердих побутових відходів, який більш відомий як Чернігівське сміттєзвалище, звозить сміття з усього обласного центру. Однак, накопичуючись у величезній кількості, маса сміття стає небезпечною, що майже кожен рік в літній період призводить до пожеж. Там є постійне питання осідання цього сміття і тертя. І воно постійно знаходиться в стані тому, що воно може загорітись. І постійно відбуваються роботи з попередження цих питань. Спільно з ДСНС, спільно з іншими службами, тобто постійно, щоденно відбувається робота задля недопущення його возгорання. Як каже головний комунальник Чернігова, повністю виключити пожежі неможливо. Можна тільки виключити загорання в великому обсязі. При цьому влітку від близькості сміттєзвалища постійно страждають жителі прилеглих районів. Вона по житті заважає. Ну, по крайней мере, дышать нечем. Летом окошко открыть нельзя. Весь Чернигов вывозит мусор практически нам под дом. Как вы думаете, если этот мусор переместить в центр Чернигова, было бы удобно людям жить? Я думаю, что нет. И она ж каждым годом не меньше, это она больше становится. Вирішити проблему міг би сміттєпереробний завод. Але, як розповідають комунальники, для цього потрібна воля народу. Адже платити шляхом підвищення тарифів доведеться чернігівцям. Щоб побудувати сміттєпереробний завод, на це потрібно гроші. Справа в тому, що є відповідна технологія, є відповідні інституції, які які мають змогу надати там кредит на будівництво цього заводу. Але для цього повинна бути відповідна воля і громадян, які живуть, тому що треба зрозуміти, що це треба роботу цього заводу оплачувати тарифом. Да? От, а ми всі ж розуміємо, що просто закопати в землю – це ж дешевше, ніж переробляти на заводі. Що треба робити, які треба робити кроки, ми знаємо. Але для цього повинно бути скажімо, бажання мешканців міста і воля депутатів міської ради. За словами Ярослава Куца, вартість переробки сміття приблизно дорівнює вартості продукції, яка буде вироблена зі сміття. Коли в Чернігів прийде сміттєпереробка, сказати не можна. А поки, схоже, жителям Масанів доведеться щолита вдихати не самі свіжі аромати.